Слава Богу. На зустріч вийшло місто все до нього. Батьки і діти, багачі і вбоги. В цей день вручистий весь Єрусалим клонявся низько-низько перед ним. Як голосно звучало ім'я Бога, і пальмові листочки на дорогу кидали руки старців, юнаків, а до Голгофи 5 коротких днів. Під ноги люди одяг свій стелили, такого ще ніколи не робили. Людський потік, втішаючися, біг, і зупинить його ніхто не міг. І ехом до небес звучала слава, благословен грядущий цар, осанна, і діток несли, дочок і синів, а до Голгофи 5 коротких днів. Хвала гучніше враз звучати стала, але вона Ісуса не втішала. І над юрбою погляд промайнув, він тінь Голгофського хреста відчув. Ненавистю спотворені їх лиця, вінок терновий, цвяхи, багряниця. Він чув насмішки, звуки батога, і наповняла серце біль, туга. Голів дитячих лагідно торкався, благословляв їх, радісно всміхався. Здавалося, що євреї цю мить його на трон готові посадить. Та знав Ісус, час слави вже минає, і темрява на землю наступає. Пройде всього 5 днів, і побачать всі, як на хресті вмирає Божий Син. Розп'яття станеться вже швидко дуже, юрба не знає, знаєм ми, мій друже. Свізір направим до Христа в тиші, розділим з ним скорботу, біль душі. По вулицях гучним з Христом пройдемо, думки свої туди перенесемо. Та знавши те, що знав Ісус мовчазний, з людьми не торжествуємо передчасно. Христос так близько вже від мук голгофських, відчуємо серцем це своїм глибоко. І кожен з нас завжди хай пам'ятає, що це за нас так Божий Син страждає. З благоговійним трепетом, журбою, він ради нас пожертвував собою. За грішний світ Христос піде страждать, а до Голгофи днів лишилось 5. Амінь.